Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. До Миколаївської школи номер 36 після п'ятирічного ремонту повернулись учні. Сьогодні тут відзначили початок нового навчального року. На урочисту лінійку заводять першокласників. Вітальні слова від представників обласної та міської влади, директор школи отримує сертифікат. Перерізають стрічку. Раз, два, три! Опа! Ура. Учні заходять на перший урок, а всі бажаючі дивляться, як відремонтували школу. Серед першачків сьогодні Ангеліна Вангеласт. Дівчина каже, прийшла робити щось розумне. Я прийшла в нову школу вчитися, розукрашувати, дізнаватися нове і робити щось розумне. Бути доброю і розумною дуже добре. Мені сподобалася вчителька і перший урок. Олексій Рудий колись сам закінчив 36-ту школу, а сьогодні провів до першого класу сина Михайла. Я хотів, щоб син йшов сюди, а при тому, що ще зробив ремонт і поруч живемо ми тут, все збіглося так. Ми прийшли, допомогли привести до ладу школу, помили кабінети, коридори, допомагали, щоб діти якомога швидше приступили до занять, щоб все вийшло і щоб все було добре. За парти загальноосвітньої школи номер 36 у новому навчальному році сіли 250 учнів. Ремонт був якісний, завершився своєчасно. Про 5 років ми чекали цієї події, і зараз створені всі умови для того, щоб діти розвивали свої здібності, таланти, можливості. На сьогоднішній день сіли 250 чоловік, але бажаючих дуже багато. І сьогодні приходили навіть оформлятися в школу. Сподіваюся, що ми дійдемо до норми. Норма 380 дітей в закладі. У відремонтованій школі всі меблі нові, парти для першачків подвійні, старого зразка. Заклад вже має підручники за програмою нової української школи. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві історика Миколи Шитюка. Ним виявився родич вбитого, який вже притягувався до кримінальної відповідальності. Його затримано на 72 години. Встановлено, що до скоєння вказаного злочину причетний 25-річний чоловік, який є мешканцем Миколаївського району Миколаївської області, який є далеким родичем потерпілої особи та неодноразово притягується до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів корисно-насильницького характеру та пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Дійсно, що квартира була знята на 3 години, орендована. Шитюком встановлена власниця вказаної квартири, допитана в ході розслідування. Мету, яку переслідував потерпілий, наразі встановлює слідство. Віктор Пракудін каже, затриманий на доповіді розповів, що причиною вбивства став родинний конфлікт. Як все сталося, не пам'ятає. Скажіть, будь ласка, чого зараз поліції? Вбив людину. Як вбивали? Не пам'ятаю. А вже забрали потерпілого? Щось давно. Як розповів Віктор Пракудін, перевіряється інформація зникнення грошей з карток вбитого. Офіційної інформації від банків у поліції ще немає. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. Вчора поліція затримала підозрюваного. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Запобіжний захід обиратимуть у Центральному районному суді. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора, 2 вересня, у Корабельному районі і мікрорайоні Кульбакіно поблизу старого водосховища сталася пожежа.
Повідомлення про пожежу надійшло о 13:24. По приїзду рятувальника встановили, що горить суха трава та чагарники на відкритій території площу 4,5 гектари. Рятувальники не допустили розповсюдження полум'я на лісопосадку, яка знаходилася поблизу. Гасіння даної пожежі ускладнювалося відсутністю поряд із осередком пожежі вододжерел та під'їзних шляхів, а також короткочасним поривчастим вітром. Завдяки злагодженим та швидким діям аварійно-рятувальних підрозділів, пожежу на площі 4,5 гектарів вдалося приборкати о 20:18. Ймовірною причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Загалом на місці працювало 8 одиниць основної та спеціальної аварійно-рятувальної техніки та 20 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Загалом з початку поточного року на відкритих територіях Миколаївщини зареєстровано 1183 пожежі, з них 67 в лісових масивах. За минулий тиждень зафіксовано 141 пожежу. Горіла суха трава, сміття, чагарники та хвойна підстілка. Зокрема, в лісових масивах зареєстровано 8 пожеж. 4 в Баловному, Матвіївському урочищі центрального району Миколаєва, інші у Вознесенському, Новоодеському та Очаківському районах загальною площею 7 гектарів. І миколаївські рятувальники провели інформаційно-профілактичний рейд серед відпочиваючих на узбережжі регіонального ландшафтного парку «Кінбурська коса». Та рейду попередити загибель людей на воді. У зв'язку з тим, що в Миколаївській області за рік вже трагічних випадків на воді сталося понад 40 випадків, з них 5 дітей. З цього приводу був організований та проведений рейд по місцям масового відпочинку на Кінбурській косі. Рятувальники проводили бесіди з відпочиваючими. Елементарні правила безпеки. Ми вам хочемо трохи їх напомнити. Мы ведем себя прилично. Это хорошо. Мы ни костры не разводим. Все правильно. Мы ничего не делаем. Ни мусор не оставляете. Ни мусор нет. Если у нас мусорный пакет. Не идете не в лес, а в воду купаться. Правильно? Ну, чтобы отдых был безопасный, мы вам такую листовочку дадим. Возобновите у себя в памяти. Відпочиваючим були надані листівки з агітаційним матеріалом, де були та розказані основні моменти поводження як у лісі, так і на воді. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.